через високий рівень захворюваності медичних працівників на коронавірусну інфекцію Червоний Хрест закликає до правильного використання засобів індивідуального захисту. Перед початком одягання засобів індивідуального захисту знімаємо годинники, прикраси. Потім засоби індивідуального захисту мають бути перевірені, перш ніж ви будете їх одягати, щоб вони були в справному становищі. І вони мають бути одягнені перед контактом з пацієнтом. Спочатку ми обробляємо руки антисептиком, потім одягаємо халат або комбінезон, потім ми одягаємо респіратор або маску. Потім захисний щиток або окуляри і закінчуємо одягання ми рукавицями. Причому вони мають бути одягнені так, щоб манжети закривали захисне устаткування, тобто манжета повинна заходити на халат. Знімаємо засоби індивідуального захисту у наступному порядку. По-перше, обробляємо руки антисептиком 20 секунд. Розриваємо або розв'язуємо зав'язки халату. Знімаємо халат, вивертаючи його до середини зовнішньою стороною. Якщо ви не зняли рукавички разом з халатом, знімаємо їх окремо. Знову обробляємо руки антисептиком 20 секунд. Знімаємо окуляри або захисний щиток. Знімаємо респіратор або маску. Нагадую, якщо респіратор має клапан, то ми знімаємо його за клапан. І наприкінці знову обробляємо руки антисептиком не менше як 20 секунд. Ми сподіваємося, що наші поради допоможуть зберегти життя та здоров'я наших медиків.